8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі минулої доби 4 порушення режиму тиші. Біля Лебединського і Новотошківського ворог гатив із гранатометів та кулеметів. На Луганщині запустив через лінію розмежування безпілотник. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповіді. Втрат у війську немає. Провокації противника, в принципі, проходять постійно. В залежності від завдань, які стоять перед ними, їх російськими куратами, від 4. У нас немає заборони на відкриття вогню. Кожний командир на місці приймає рішення для того, щоб зберегти особовий склад. У Кропивницькому 59-ту річницю від дня заснування відзначив 3-й окремий полк спецпризначення імені князя Святослава Хороброго. Саме тут служать легендарні кіборги. Цього дня побачити урочисте шикування полку, його техніку та дізнатися про історію формування славетної частини могли усі охочі. Побувала в гостях у вояків і наша Олена Бринза. Броньовані позашляховики, сучасне екіпірування військових та виставка зброї. І все це на плацу Кропивницького 3-го окремого полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго. А серед гостей – родини військових, школярі, студенти і волонтери. Автомати, пістолети, класно. Машини дуже класні, здорові. Ніколи тут не був, але дуже вразив. На військове оснащення можна не лише подивитись. Бійці дозволяють посидіти в броньованих машинах і відповідають на всі запитання. Тут представлені інноваційні продукти нашого державного виробництва, і вони є основою бойової спроможності наших військ, зокрема нашого підрозділу. Вони 2 роки вже експлуатуються, зарекомендували себе належним чином і не давали збою в роботі. Відповідно, характеристики їхні досить суттєві, і військовослужбовці, які працювали з ними, відзиваються про них, так, що це транспорт, який вивезе в будь-якій ситуації. Свою міць вояки демонструють містянам з нагоди заснування полку. Цьогоріч військова частина відзначає 59-ту річницю. Створена в місті Старий Крим, а у 2003 році передислокована до Кропивницького. Нині тут служать легендарні кіборги, які тримали героїчну оборону Донецького аеропорту. Молодь повинна знати, що в нас дійсно боєздатна армія, яка готова зустрітися з ворогом і дати йому відсіч. Також, це патріотичне налаштування. На плацу військові провели урочисте шикування, під час якого винесли бойовий прапор частини та хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих побратимів. Олена Бринза, Володимир Чернишов, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. У Харкові на пішохідному переході збили 2 підлітків. Хлопці саме перетинали вулицю по зебрі, коли на них налетіла вантажівка. Обох потерпілих доправили до лікарні в тяжкому стані. Водій ваговозу стверджує, що діти зненацька побігли через дорогу. Хоча свідки це заперечують. На Вінниччині затримали 3 зловмисників, які викрали чоловіка. Погрожуючи зброєю, вони силою змусили жертву сісти в автівку і вивезли за місто. Побили, відібрали гроші та речі. Нападників затримали, за словом поліції, усі вони вже мали судимість. На даний час особи, з якими злочину зізналися, перебувають в ізоляті тимчасового тримання, де їм оголошено про підозру скоєння даного злочину. Особам загрожує позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. За попередню добу в Україні майже 5000 заражень ковідом. Від ускладнень померли 114 людей. Ушпиталили понад 2000 інфікованих, додужало вдвічі менше. Дані МОЗу свідчать, помаранчевій карантинній зоні відповідають уже 7 областей України. Житомирська, Запорізька, Рівненська, Сумська, Харківська, Херсонська і Чернівецька. А Львів упритул наблизився до червоної зони. Регулятор ЄС рекомендував бустерну дозу людям з ослабленим імунітетом. Робити 3-е щеплення проти коронавірусу радять вакцинами Pfizer і Moderna через 28 днів після 2-го уколу. Як і коли імунізувати своїх громадян по 3-му уколу, країни-члени Євроспілки можуть вирішувати самостійно. Тим часом у світі вже використані майже 6,5 мільярдів доз протиковідної вакцини. За минулу добу на планеті інфікувалися майже 340 тисяч людей. Померли близько 5000. Найбільше нових заражень виявлені у США, Великій Британії, Туреччині, Росії та Індії.
По 600 доларів підтримки родинам померлих від ковіду виплачуватиме уряд Індії. Таке рішення ухвалив Верховний суд країни. Щоб одержати компенсацію, рідні мають подати відповідну заяву. Гроші надійдуть упродовж місяця. І ще 2005-го в Індії ухвалили закон, згідно з яким сім'ям загиблих внаслідок стихійного лиха передбачена грошова допомога. А пандемія, на думку урядників, повністю підпадає під дію цього документу. Затоплення автомагістралі і суви ґрунту. Італія потерпає від сильних злив. У північному регіоні Лігурія тривалі дощі спричинили повені. Через перекриті дороги довелося навіть зупинити місцеві вибори. Кілька дільниць зачинили, а в столиці провінції Генуї відклали підрахунок голосів. Стрімкі потоки води затопили місто Понтінвреа. У школах регіону скасували навчання. Британські солдати сіли за кермо бензовозів. Армія допомагає країні впоратися із паливною кризою. Нестача бензину і дизелю на заправках триває вже другий тиждень. Особливо складна ситуація в Лондоні. Подробиці розповість Світлана Чернецька. Під яскравим захисним вбранням можна розгледіти камуфляж. Це солдати та офіцери британської армії хазяйнують на паливному складі. Криза в країні сталася не тому, що пального не вистачає, а тому, що немає кому вести його на заправні станції. Тож армійці пройшли експрес-тренування з перевезення небезпечних речовин і тепер сідають за кермо бензовозів. Бо понад тиждень ситуація в країні критична. Доходить до бійок за дорогоцінні краплини пального. Ситуація просто жахлива. У мене закінчився бензин ще в суботу, і відтоді я не можу заправитися. Тож не дивно, що вже не стримую емоцій. Мені треба відвести дворічну дитину в садок. У мене дві роботи. Мені потрібно мати хоча б щось у баку. Паливна криза назрівала ще з початку року, адже чимало європейців-далекобійників залишили Британію після Брекзиту. За нових умов працювати їм стало невигідно. А серед місцевих ця професія не надто популярна. Довгі години роботи далеко від дому, не надто комфортне життя на колесах та й зарплати не вражаючі. Ми не хочемо повернутися до ситуації, коли автоперевезення підтримується низькооплачуваною імміграцією. Адже це означало, що зарплати не зростали, не покращувалися стандарти якості роботи. Тож ми хочемо побачити поліпшення всіх цих критеріїв. І обіцянки влади вже подіяли. У навчальних центрах для водіїв вантажівок на 50% більше охочих пройти перекваліфікацію. Серед них навіть пілоти і юристи. Це божевілля. Наші телефони просто розриваються від дзвінків. І ми робимо все можливе, щоб якомога швидше відправити їх на дорогу. Ми дуже завантажені. Практика та іспити тривають зранку до ночі. Паливна криза вже йде на спад, але це аж ніяк не єдина галузь, що потерпає від нестачі далекобійників. Дефіцит водіїв вантажівок зачепив чи не усі сектори економіки, а найбільше – роздрібну торгівлю. У магазинах не вистачає то молока, то свинини, то ліків. І найближчим часом перебої з постачанням продуктів не вирішаться. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». На каліфорнійському узбережжі встановлюють плавучі загорожі для збирання нафти. Надзвичайники намагаються зменшити наслідки масштабного розливу, який спричинив екологічну катастрофу. Слідство з'ясовує причини цієї аварії на підводному трубопроводі, що перекачував нафту із бурової у Тихому океані. Попередньо нафтогін міг пошкодити невдало опущений корабельний якір. Глобальний збій на 7 годин паралізував роботу соцмереж та месенджерів компанії Facebook. Про неполадки повідомили понад 10 мільйонів користувачів з усього світу. Це найбільше вимкнення в історії компанії. Офіційна причина суто технічна, заявили у Фейсбуці. Це, цитую, зміна конфігурації магістральних маршрутизаторів. Засновник компанії Марк Цукерберг вибачився за цю ситуацію. Йому вона коштувала понад 6,5 мільярдів доларів. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.